Ми продовжуємо знайомити вас з історіями українців, які через російську агресію вимушені покинути домівки та шукати себе в інших містах. Родина з Луганщини виховує 9 дітей. Тепер всі вони на Дніпропетровщині, розповідає наш кореспондент Артур Терещенко. Коли перші танки заїхали, ми це побачили, це мої діти бачили все. Невпинні обстріли. Такими запам'яталися останні кілька місяців у Кремінній 38-річній Валентині. Виїхати з рідного міста великій родині вдалося за кілька днів до окупації. Мама моя сказала мені тікати. Забирай дітей, спасай дітей. Просто тікайте звідси. Завдяки волонтерам 325 кілометрів вдалося подолати менше, ніж за добу. Дорогою було лячно, згадує Валентина. Кілька сусідніх автобусів потрапили під обстріл. Були поранені, але транспорт, в якому їхали рубани, вцілів. За рік життя на відносно спокійній Дніпропетровщині багатодітна родина змушена була змінити кілька місць проживання. З передостаннього довелося тікати через рашистів, які гатять з боку Енергодара. Приїхали в Дніпро, я, чоловік і 9 дітей. Були в Магдалінівці, трішечки побули, потім уїхали в Нікопольський район туди, там побули. І коли вибухи почалися, ми і люди гибнули там, і ми знову переїхали сюди, в Дніпро. Нині подружжя та діти, старшому з яких 19, а наймолодшій 1,5 роки, мешкають у кімнаті на 30 квадратних метрів в одному з шелтерів. Голова родини знайшов роботу в будівельній компанії, а Валентина разом із двома старшими доньками пораються по господарству. У нас велика родина і батьки потребують допомоги. Мамі по господарству допомагаю, я та 16-річна сестра. А чим більше допомагаєш ти? Куховарю. Чому? Мені це подобається. Виплати від держави родина Рубанів отримує в повному обсязі. А от почесне звання мати-героїня Валентина не оформила й досі. І за війни ми не встигли це все зробити. А якщо в 10-те так станеться, що ви завагітнієте, будете народжувати? Ну, думаю. Дай Бог, щоб закінчилася ця війна, і ми надіємось на лучше. А от молодші сини та доньки мріють про солодощі, іграшки та поскоріше обійняти бабусю та дідуся, що залишилися в Кремінній. Скажіть, а вам подобається жити в Дніпрі? Да. А додому хочете повернутися? Да. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.